Посадка цибулі під зиму. Коли починаємо садити, як правильно обрати та підготувати посадковий матеріал, та чому у багатьох не виходить зібрати щедрий урожай при посадці цибулі під зиму? Розминаємо свій пальчик, натискаємо «Підписатись», дзвіночок та вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! Ми починаємо! При посадці під зиму урожай завжди кращий, тому що восени цибуля вкоріняється, а весною вона міцніша і загартованіша, тому що проходить обробку холодом. Плюс такий посадковий матеріал стійкий до мінливої погоди. А ще вона вбирає в себе всю зимову вологу і навіть якщо посушлива весна, дає гарний урожай. Також вона ж стійкіша до хвороб та шкідників. Дуже важливим є той факт, що ми отримуємо урожай раніше. Поки інші весною тільки думають, куди б це посадити цибулю, чекають, поки ґрунт підсохне, наша цибуля при сприятливих температурах одразу йде в ріст, і в результаті майже на місяць раніше ми будемо їсти свою домашню цибулю. Як же ж правильно вибрати посадковий матеріал? По-перше, дуже важливо вибрати морозостійкі сорти, такі як Радар, Шекспір, Сеншуй. В мене в цьому році Ред Барон, який в минулому дуже сподобався, сорт Сноубол. Далі в мене Розанна і новенький сорт Штутгартер Різен. Ви можете в коментарях написати, які сорти озимої цибулі подобаються вам. Наступне – це якість посадкового матеріалу. Якщо є можливість, понюхайте. Має бути запах цибулі без сторонніх запахів, грибків чи гниття. Також на дотик. Цибулинки мають бути отакі от щільненькі. Візуально мають бути блискучі лусочки, які щільно прилягають до цибулинки. Також велике значення має розмір посадкового матеріалу. Якщо діаметр менше 1 см, то це овсюшка. Якщо 1-3 см, то це сіянка. Якщо більше 3, то це вибірок. Гарну рібку нам дає овсюшка і сіянка. Якщо нам потрібно посадити на зелень, то ми беремо вибірку. Так от, купили ми цибулю. Що з неї далі робити? По-перше, витягаємо з мішечка і перебираємо. Забираємо весь неякісний матеріал. От як тут. Оця голівонька посохша зовсім. Все те, що підгнило чи неякісне, відкидаємо і викидаємо. Далі йде дезінфекція. Я цього разу буду замочувати цибулю в слабкому розчині марганцівки на 30 хвилин. Можна замочити в сольовому розчині, можна в фітоспорині, або кому в чому подобається. Далі, після того, як цибуля продезінфікувалась, ми її витягуємо і підсушуємо. Якщо на вулиці ще буде суха, тепла сонячна погода, сушити можна на вулиці. Садимо ми цибульку сухою. Далі перед самою посадкою, якщо у вас посадковий матеріал різного розміру, можна відкалібрувати. Дуже класно садити один розмір в один рядочок. На перший погляд, при осінній посадці одні плюси. І вологи вистачає, і імунітет вищий до захворювань та шкідників, і часу є більше, щоб підготувати і грядку, і посадковий матеріал. І урожай значно раніший. Але чому тоді є ситуації, і не всім вдається зібрати урожай з цибулі, посадженої восени? Основна причина в неправильно підібраному терміні посадки.
Якщо занадто рано посадити, то цибуля швидко піде в стрілку і вимерзне. Якщо ж пізно посадити, то коріння не встигне розвинутись і також посадки можуть вимерзнути. Час посадки напряму залежить від температурних режимів. У кожного регіону свої терміни. Орієнтуємося на кінець жовтня, початок листопада за 30-35 днів до настання таких стабільних заморозків. Денна температура має опуститися до 5 градусів і триматися на протязі декількох днів. Причому нічна температура може бути мінусова. Чекаємо і починаємо садити. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої цибуляні зайки. Па-па-па-па! Куди ти шкарлупу?